40 команд з усієї України розробляли власні літальні апарати для того, аби якомога далі пролетіти над водою, зіштовхнувши свою конструкцію з 6-метрового трампліну. Окрім дальності польоту, журі оцінювали оригінальність апарату та креативність виступу команди. Рівненський гурт «Отвінта» вийшов на старт під власну ж пісню «Рок-н-рол для черепах». Перед польотом хлопці влаштували чудове шоу, а от розігнатися завадив слизький трамплін. Якби таке було, ми б взяли приз глядацьких симпатій. Тобто наш виступ був найяскравіший, найкарколомніший. То, що ми недалеко полетіли, ми, в принципі, якщо чесно, на це і не розраховували. Але разом з тим, як на мою думку, виступили ми дуже вдало і своє місто ми добре і конкретно показали, що в Рівному живуть не тільки творчі і сильні особистості, але й експресивні. Взагалі флуктак – екстремальна забава, розповідає Юрій Журавель. Учасник одеської команди, наприклад, при падінні серйозно травмувався. Наша команда успішно увійшла у воду, а от літальний апарат розбився на шматки. І все ж його привезли назад до Рівного, щоб реставрувати, а потім показати це чудо всім рівнянам. Галина Кульчинська, просто можна сказати, дала мені таку настанову, щоб ми цю черепаху привезли додому, відновили, і на День міста вона на постаменті буде стояти і прикрашати наше місто. На День міста приходьте в центр і подивіться, як ми її відновимо. Андрій Звинник, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».